Вадимом Денисенком, це радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Ну що, Херсон у нас на порядку денному. Станом на зараз, яку маєте інформацію, що відбувається, зокрема, в регіоні і, власне, в обласному центрі? Ну, власне кажучи, офіційно ми маємо тільки інформацію про звільнення цілого ряду населених пунктів. Причому як на Миколаївщині, це Снігурівка, так і на Херсонщині. Можемо сказати про те, що в цілий ряд населених пунктів вже зайшла поліція, вже почали відновлювати мирне життя, і разом з поліцією починає заходити ДСНС і починається розмінування цих територій. Тому першим чином будуть розмінуватися центральні вулиці, центральні дороги і будинки, житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Тобто, в принципі, повинні всі пам'ятати про те, що реальна ситуація з замінуванням там неймовірно складна. Можете сказати, які там масштаби замінувань? Ну, в принципі, з того, що ми розуміємо, масштаби замінувань там будуть більше, ніж це було в районі Бучі, Ірпеня і взагалі Київщини. Тому там реально будуть неймовірно складні роботи, дуже багато буде цієї роботи по розмінуванню. Якщо говорити про безпосередньо місто Херсон, поки що якоїсь офіційної інформації нема. Маємо тільки повідомлення із російських джерел. Росіяни розганяють зраду. Вони другу добу підряд розповідають про те, як вони втікають, як командири залишають техніку і так далі, і так далі. Але поки офіційного підтвердження зі сторони України цьому немає. Чути і є відео із канонади в районі Антонівського мосту. Чи він справді підірваний, чи ні, поки інформації немає, але канонада там фактично не зупиняється. Плюс, в принципі, в місцевих, в херсонських, власне кажучи, пабліках пишуть про те, що чути, як працює стрілецька зброя. Знову ж таки, офіційне підтвердження поки цьому немає, тому чекаємо надалі на офіційну інформацію. Я бачу одразу, пане Денисе, повідомлення від голови Херсонської облради. Воно свіженьке. Він говорить про те, що Антонівський міст, про який ви зараз згадуєте, він стоїть, але ЗСУ контролюють усі переправи біля нього. І він додає, що це початок великої битви за Херсон. Ось така ситуація, ось таке повідомлення маємо. Під контролем тримаємо, справді, треба говорити, ми тримаємо під вогневим контролем фактично все правобережжя Херсонської області. І, власне кажучи, Херсон, Антонівські міста поруч, все, що може бути, і те ж саме стосується Каховки, Нової Каховки. І окупанти там, ну, з того, що ми читаємо в соцмережах, так і в російських пабліках, те, що вони там намагаються на човнах рухатись, підтверджуєте це? Ну, в принципі, знову ж таки, це пишуть російські пабліки. Поки що говорити офіційно про це не заявлялося, тому тут я не готовий коментувати просто. Добре, якщо сказати, що росіяни розганяють страшну паніку, тобто паніка співмірна з тим, що було в часи Харківського прориву. Тобто, ну, вчора дійшло до того, навіть що, по суті, головний ідеолог Кремля Дугін прямим текстом заявив про те, що Путіна скоро потрібно буде вбивати. Тобто він в своє формулювання він заявив про те, що якщо самодержець не справляється, а у нас, як він каже, самодержаві, то далі за ним повинен бути шлях так званого царя дощів. Цар дощів в африканській міфології – це вождь племені, який відповідає за дощ. Якщо дощу немає, його родичі по племені повинні його вбити. От, власне кажучи, вчора Дугін договорився до того, що закликав, по суті, вбивати Путіна. Тобто такого рівня накала, чесно кажучи, не було з моєї точки зору, ну, взагалі ніколи за 22 роки існування путінського режиму. Вадиме, так а вбити, от, ну, зокрема, там той самий Дугін, так, вбити за що? За те, що так вони тікають із Херсона, чи за інші провали, чи загалом за спецоперацію цю? Ну, текст був присвячений втечі з Херсона. Текст був присвячений втечі з Херсона, і, власне кажучи, за Херсон, за те, що він не справляється, за те, що він не може нічого зробити, от за це його і треба вбивати. З точки зору Дугіна.
Тобто ця його історія Путіна має на увазі, коли він там, пам'ятаєте, ми з вами говорили, виводив Суровікіна, так і показав його усім нам, для того, щоб ми розуміли, що ось, власне, людина, яка відповідальна за Херсон. Тепер же не на нього собак вішають, так, а звинувачують Путіна. Ну, тобто, в принципі, почали частина ультрарадикалів, почали вже напряму звинувачувати Путіна. Тобто, де-факто у нас утворилася, в Росії ще утворилася достатньо дивна ситуація, коли Путіна вважають абсолютним злом і абсолютною проблемою дві групи прямо протилежні. Це ультранаціоналісти і це так звані ліберали. Тобто, по суті, але між ними є болото, яке поки що не дозріло до цього. Але Херсон, звичайно, він дасть величезний моральний удар по російському суспільству, якщо нам все вдасться. Тут ми повинні просто розуміти, що це буде, да, це буде мовчання, це буде мовчазне незадоволення, ніяких там особливих виступів не буде. Але те, що це буде величезний удар по самолюбству суспільства, по картинці майбутнього, і насправді по тому, що можна в певних моментах перемагати владу, насправді це буде точно в російському суспільстві. Приклад того, як російські жінки з Курської області добилися того, щоб їхніх чоловіків повернули із передової, ну насправді ще місяць тому було неможливо уявити собі, що таке може бути. Зараз вони виступають, вони йдуть до губернатора і потім змушують повернути своїх чоловіків із передової кудись там більш в тилові райони. Тобто це реально такі малесенькі подічки, які протікають через дамбу. Чи вони призведуть до чогось більшого, поки сказати складно. Але те, що в суспільстві визріває незадоволення безпосередньо Путіним, це зараз, очевидно, ми зараз переживаємо цей момент. Через кілька місяців, очевидно, його навіть зафіксує соціологія. Якщо є певне незадоволення, якщо під Путіним хитається крісло, чи є розуміння у російського суспільства або в тих, хто хоче, щоб він пішов з посади, хто буде наступним? Крісло іще не хитається. Тобто поки що це просто йдуть зовнішні удари такі. Не удари, а поступлення, я б сказав би, по цьому. Поки що немає уявлення про те, хто буде наступником. Еліти занадто старі, щоб робити переворот. Тут теж ми про це повинні пам'ятати. Ну, але будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися. Тому що в таких речах ситуація може розвиватися неймовірно швидко, так і просто загальмовуватись і заморожуватись на руки. А яка ситуація зараз на Миколаївщині? Ми вчора бачили Снігурівка, а нарешті це Україна, так? Що відбувається там на Миколаївщині? Можливо, у вас є якісь останні дані? Ну, туди зайшла, якщо ми говоримо безпосередньо про Снігурівку, туди зайшла вже Нацполіція. Туди повертається цивільна влада, ну, військово-цивільна адміністрація. І, власне кажучи, починається відновлення. Тобто сьогодні туди, наскільки я розумію, приїдуть вантажі із гуманітарною допомогою, генератори, їжа, ну, все, що потрібно для того, щоб функціонувати цьому населеному пункту. Ну, і, власне кажучи, туди повертається зараз цивільна влада. Але паралельно ще раз хочу сказати про міни. Тобто це одна з найбільших проблем, найбільших застрог. Будьте дуже обережними, тому що заміновано неймовірно великі території, наскільки я розумію. І останнє, вчора глава Миколаївської ОВАВІ Віталій Кім, значить, говорить про те, що закликає мешканців не поспішати повертатися на деокуповані території. Вочевидь, така історія стосується і населених пунктів на Херсонщині, правильно я розумію, через замінування і для того, щоб просто не заважати правоохоронцям, приміром, так, працювати зараз на цих територіях. Що ви радите людям? Дивіться, на початках точно не варто швидко повертатися. Приклади всіх попередніх звільнень, вони говорять про те, що має пройти певний час, поки вдасться розмінувати хоча б центральні дороги, хоча б пройтися по будинках, для того, щоб, в принципі, унеможливити нещасні випадки, які можуть траплятися саме через мінування. Плюс на цих територіях, справді, да, деякий час потрібно попрацювати правоохоронним органам, для того, щоб виявити колаборантів, для того, щоб зрозуміти, хто іще може переховуватись на цих територіях, тому що не виключно, що є якісь залишки, які, ну, тут не ліси, звичайно, як було на Київщині, чи на частині Харківщини.
Але тим не менше, в принципі, може десь ще бродять якісь невеликі групи росіян. Тому потрібно деякий час для того, щоб зачистити цю територію остаточно. Слушне зауваження, дякую за нього. Слідкуємо, Вадиме, за ситуацією, зберігаємо спокій, ну і головне тишу. Так, говоримо тільки те, про що ми можемо говорити, власне, ну і віримо в Збройні Сили України. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України.